ТОВ агрохімпродукт запрошує на роботу в смілі оператора, апаратника підготовки, сировини та відпускання напівфабрикатів і продукції, робота з мінеральними добривами, вимоги, відповідальність без шкідливих звичок. Графік роботи з понеділка по п'ятницю. Можливий вахтовий графік 15 через 15 в інших областях України. Офіційне працевлаштування, заробітня плата за результатами співбесіди. Телефонуйте з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. 095 740 56 10. 098 490 80 79